Привіт, я Тетяна, це «Київстайл бізнес-влог». І прямо зараз, за одну хвилину, я розкажу вам, як не відкрити магазин зимових курток в пустелі Сахара. Мова піде про цільову аудиторію. Якщо у вас новий магазин, а продажі не йдуть, можливо, проблема в тому, що поруч нема тих, кому цікавий ваш товар? Визначити, хто ваша цільова аудиторія, де вона знаходиться, допоможе бікдата. Необхідно зрозуміти, хто ваш покупець, його основні риси. Це жінки чи чоловіки, якого вони віку, вони працюють, які в них потреби. Наприклад, кожного дня людина має кудись піти на ланч, чому б не до вас? І якщо вам складно окреслити усі характеристики ідеального покупця, звертайтеся до «Київстайл», і ми побудуємо портрет вашого клієнта. Друге, коли портрет визначений, слід зрозуміти, де клієнт буває, чи правильно ви визначили точку, де відкрити для нього магазин. І тут знову може допомогти бікдата від «Київстайл». З неї можна окреслити усі території, де найбільше бувають цікаві вам люди. Тож, якщо ті, кому потрібна зимова куртка, регулярно навідуються до Сахари, ми вам про це розкажемо. Проте, все ж краще відкрити магазин там, де потенційних покупців набагато більше, наприклад, у Лапландії. Хочете знати про бікдата більше? Йдіть за QR та чекайте нових випусків від «Київстайл Бізнес Влог».